Це вже не перші відео на каналі про давній Рим. І якщо минулого разу ми розповідали про харчування звичайного жителя вічного міста, то сьогодні подамося на банкет до патриціїв, щоб дізнатися, як розважалися найбагатші люди того часу. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Найвідоміший опис бенкету в латинській літературі першого сторіччя міститься в сатириконі Петронія Арбітра, де бенкет багатого вільновідпущеника Тримальхіона зображений у сатиричній манері. Гостям подавали 62 страви, наприклад, дерев'яну курку на павиних яйцях, усередині яких були жирні виноградні равлики під соусом із перцю яєчного жовтка, фалернське вино, вепра, начиненого кров'янками і смаженими ковбасками тощо. Щоб швидко уявити собі рівень гастрономічного шаленства римської еліти, достатньо згадати про імператора Вітелія. Вітелій був відомий своїми надмірними бенкетами. Він запрошував патриціїв до себе на різні обіди упродовж дня, причому матеріали для кожного з них коштували не менше від 400 тисяч сестерціїв. Це приблизно 200 тисяч доларів. Найвідоміший був обід, який улаштував його брат на честь прибуття імператора до Риму, на якому подали 2000 найкращих риб і 7000 птахів. Для розуміння, за вартість одного обіду Вітеля можна було купити 20 тисяч поросят. На що ж витрачали такі божевільні кошти? Почнімо, мабуть, від риби. Попри близькість до моря, риба не була дешевим товаром. Та й сьогодні в острівній державі Японія далеко не всі громадяни зможуть собі придбати стільки риби, скільки б хотіли чи скільки вимагає сучасна культура споживання. У Римі ж мешканців моря шанували вище, ніж зараз, і вважали статусними. Умовну сардину чи кефаль на столі мали за ознаку достатку. І що потворнішою була істота, то дорожче її цінували. Наприклад, римські аристократи розводили мурен у своїх ставках. Першим, хто почав вирощувати мурен окремо, був Гай Гірій. Задля мурен могли прокопати канал попід горами біля Неаполя, щоб забезпечити морю доступ до своїх басейнів і змішати прісну й солону воду. Мурен вважали домашніми улюбленцями, часом прикрашали коштовностями, давали їм імена, ну а потім, звісно ж, їли. Наприклад, Марк Ліциній Крас тримав мурену як домашню тварину і прикрашав її сережками і намистами, ніби рибина була красивою жінкою. А Антонія, дочка Марка Антонія і мати імператора Клавдія, кріпила сережки до грудних плавників своєї улюбленої мурени. Звісно, устриці, який бенкет без них? Устриці були делікатесом для заможного класу під час грецької Римської імперії, і саме греки стали першими, хто почав культивувати устриць. Осетри – улюблена риба багатіїв часів республіки. Проте згодом смаки змінилися, тож у моду увійшли тріска і лаврак. А при імператорові Тиберії – риби-папуги. До слова, кав'яру в ту пору не цінували, його їли тільки бідняки. Хай би якою це було дивиною, а цінували й королеву одеської кухні – барабулю, відому ще під назвою Султанка. Надзвичайно популярною вона стала за часів хроніста Плінія Старшого. Він описував її у природничій історії. Сучасні українці можуть погодитися з ним. Риба справді дуже смачна. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Плавно переходимо до м'ясних страв. Тут варто зазначити, що та сама свинина стала популярнішою саме за часів Римської імперії. Ті ж таки греки віддавали перевагу пташиному м'ясу. Язики фламінго були делікатесом у давньому Римі. Пліній Старший писав, що Апіцій, відомий гурман, твердив, що язик фламінго має особливо вишуканий смак. Це була розкіш для заможних римлян, які могли собі придбати такі екзотичні страви. Свиняче вим'я готували різними способами, як отваріння чи запікання на грилі. У кулінарній книзі Апіція є кілька рецептів для цієї страви. Свиней спеціально кастрували перед забоєм для отримання стерильної матки, яку вважали ліпшою на смак. Соня, вухата миша, була популярним делікатесом у римської знаті. Цих гризунів спеціально вирощували у глиняних контейнерах під назвою гліраріум, годуючи горіхами і каштанами. Їх часто подавали фаршированими свининою і горіхами, политими медом.
Кабани з птахами. Дикий кабан або ж вепер був популярною стравою. Його готували цілком, запікали чи тушкували, а птахів часто густо зашивали в кабана наприкінці готування живим, щоб вони могли ефектно вилетіти з туші під час подавання. До речі, саме таку сцену описує Гай Петроній Арбітр у Сатириконі. Оскільки ми згадуємо про Вітелія, то маємо розповісти і про імператорську страву, яку він створив під назвою «Щит Міневри, владарки міста». Вона складалася з печінки риби скарус, морської скари, мозку фазанів і павичів, язиків фламінго і молоків мурен. Усе потрібне для приготування цієї страви завозили з Парфії і Іспанії. Пліній писав, що для приготування щита довелося збудувати піч просто неба і виділити срібну тацю неймовірних розмірів. На імператорських бенкетах гостям подавали хоботи слонів, паштети солов'їних і павичевих язиків, півнячі гребені, печінку папугових риб. Але особливо уславився товариш Цицерона, актор на ім'я Клодій Езоп, який викупив за неймовірну на тоді суму 100 тисяч сестерців, 16 співочих птахів, навчених розмовляти латиною і грецькою мовою, лише для того, щоб насадити їх на рожен і подати гостям. Рухаємося далі до десертів. Насправді, звичні нам десерти з'явилися значно пізніше, тому надзвичайно розкішних солодощів у давньому Римі не було. Так, повсюдно використовували мед, і часто у поєднанні зі м'ясними стравами. Проте кондитерське мистецтво ще мусило пройти довгу еволюцію, щоб стати схожим на те, до чого ми з вами звикли. Плакента – це пращур сучасного чизкейка. Це листковий пиріг із борошна, меду і сиру. Один із найдавніших зафіксованих рецептів, згадуваний у Катона старшого у трактаті «Де Агрікультура». Схожий варіант – лібум. Це теж пиріг із борошна і м'якого сиру, який запікали на лавровому листі, а потім щедро поливали медом. Проте він був радше жартовною стравою, ніж частуванням для бенкету. Також варто згадати про глобулі – смажені сирні кульки, до яких додавали манку, а після приготування обкачували в меду чи в кунжуті. У римській культурі існували й пироги чи солодкі булочки, зроблені у формі чоловічого статевого органа – символу бога Пріапа. Наприклад, поет Марціал писав про таку випічку. Якщо хочеш наїстися, то з'їж нашого Пріапа, солодкого, гарячого, щойно з печі. Такі булочки подавали на бенкетах як жарт, пов'язаний з темами плодючості, похоті і достатку. Гарум – це один із найхарактерніших і найвідоміших інгредієнтів давньоримської кухні. Його виготовляли з риб'ячих решток, нутрощів, кісток, дрібної риби, а подекуди навіть із домішками крові. Цю суміш складали до кам'яних або глиняних ванн, рясно солили і залишали бродити на сонці на кілька тижнів. Через нестерпний сморід виробництво гаруму забороняли в межах міста. Його готували на околицях. Незважаючи на своє ароматне походження, цей соус був надзвичайно популярним. Його споживали всі прошарки суспільства і додавали майже до всіх страв, від супів до солодощів. Поширена думка про масове зараження паразитами малоймовірна, оскільки сіль і ферментація ефективно знищували більшість шкідливих мікроорганізмів. Не менш небезпечним був інший інгредієнт – так звана сіль Сатурна чи свинцевий цукор – ацетат свинцю. Його використовували як підсолоджувач у десертах і винах, отримували шляхом кипітіння кислого вина у свинцевому посуді. Ця речовина справді мала солодкий смак, але була вкрай токсичною. Свинець накопичується в організмі, уражаючи нирки, мозок і репродуктивну систему. Сьогодні вважають, що регулярне вживання таких речовин разом зі свинцевими водогінними трубами могло спричинити хронічне отруєння римської знаті. Це одна із гіпотез, яка частково пояснює занепад здоров'я і деградацію еліти Римської імперії. Звісно ж, вино. Найпопулярнішими напоями під час трапези у римлян усіх верств населення були вода і вино. У давньому Римі вино було продуктом масового споживання і експортували його до всіх куточків імперії. Зазвичай його перевозили в амфорах, а по Європі також у діжках. У період розквіту імперії вино повсюдно транспортували саме в бочках. У Римі споживали як місцеве, так і привезене вино. Зокрема, високо цінували витримане старе вино. Технологію вирощування винограду і виноробства римляни переважно перейняли у греків. Популярним було червоне вино, однак серед найкращих і найвишуканіших сортів були і білі. Це кубське і фалернське. За смаком римлянам подобалося солодке вино – віном дульке, а певні господарства виробляли праедульке – особливо солодке. Римляни також знали, як зробити темне вино світлішим завдяки зберіганню. Фалернське вино – першокласне біле вино бурштинового кольору з Кампанії, вважали найшляхетнішим сортом. А цекубське вино – це якісне біле вино з регіону Цекубум, розташованого на південь від Риму, сучасний південний Лаціо.
У пізньореспубліканський період Риму почали з'являтися закони про розкіш, які обмежували витрати римлян на бенкети, столові прибори, а також забороняли окремі продукти. Формально ці закони поширювалися на все населення держави, однак представники римської еліти вміло їх оминали. Так, наприклад, якщо за законом Фанія було заборонено відгодовувати курей для бенкетів, то їх просто замінювали на півнів. Фактично відтоді мало що змінилося. Закони пишуть багатії для бідноти, а виконують їх лише тоді, коли це комусь вигідно. А сьогоднішня розповідь про розкішні бенкети добігла свого кінця. Якщо вам було цікаво з нами, то напишіть про це у коментарях. Адже саме задля вас ми і робимо щонайменше 2 відео щотижня. А якщо ви вже давно з нами, то розкажіть про наш канал своїм друзям. Нам буде дуже приємно отримати нових глядачів, яких може зацікавити контент проєкту «Історія на тарілці». Дякуємо! Побачимося вже невдовзі!